Перш ніж прийти до триместру, ми вчилися 3 тижні, були на звичайній програмі. От, спершу хотів би подякувати компанії Business Link за можливість поділитися, але я не приховую того, що коли є якийсь позитивний досвід, то ми весь час ним намагаємося ділитися з іншими людьми. От у нас, можна сказати, навіть унікальний досвід, тому що після Еліни в нас ще було 2 знайомих, які по нашій рекомендації потім їздили. А нам так вийшло, що наші просили допомогти їх привезти, поселити і так далі. Тому у нас є досвід, здається, 3 чи 4 шкіл, куди ми возили не своїх дітей. От. Якщо, скажімо, коротко, чому прийшли до рішення відправити в Великобританію? Ну, є такий стереотип, що в Англії дуже строгі і вимогливі школи. От, напевно, це було одна із причин, тому що останнім часом, як ви бачите, навчання, скажімо, в Україні більшість шкіл не є ні строгими, ні вимогливими. От, ми вважаємо, що чим раніше дитина відчує самостійне життя, тим корисніше для неї. От, і така особиста думка, що навіть з 12 років це вже... Ну, Елі було 12 років, так, коли Еля поїхала вперше в Кінінгхилл. От ми, критерії, за якими ми вибирали школу. Так як шкіл є багато, важко добиратися, тому перший критерій був, це недалеко від Лондона. Але разом з тим не в Лондоні. Ми категорично хотіли, щоб школа була не в місті, а за містом, щоб вона була ізольована від великих містечок. От Кінгхілл в цьому плані дуже добра школа, тому що найближче містечко там 6 чи 10 кілометрів, пепсі-коли, кока-коли, піци, нічого немає. Прекрасне харчування, от, спорт, ну, можливо, те, що для мене прекрасно, для Елі було не зовсім прекрасно. От, але разом з тим, я думаю, що в нас кажуть ще свої враження від школи, от, тому що були і позитивні певні речі. От, якщо говорити про те, зараз в мене тут перелік, я готувався, да? Як безумовно ми переживали, тому що вперше дитину в 12 років, це вона вперше була сама за кордоном. Як ми готували? Особливо ми не готувалися до школи, от, але ми зв'язалися з British Council, здається, от, і дружина Наталя знайшла там інтенсивні курси 10-денні. Для перешколи ми пішли на інтенсивні курси. Оці 10 днів, можливо, дали якийсь там, скажімо, поштовх, можна сказати, активізували там в голові якісь процеси, от, тому що ми, ну, не можу сказати, що ми, хоч ми з дружиною вільно спілкуємося англійською, але вдома ми англійською рідко, взагалі, можна сказати, не розмовляємо, тільки дивимося там фільми або мультики. Які труднощі? Ну, безумовно, коли я привіз дитину, от там десь, я не знаю, чи буде фотографія, чи ні, коли ми приїхали на станцію Кінгхілл, це просто був вагончик в полі. От, зрозуміло, як для батька, от, в мене зразу таке, дитину віддали, і назад їдеш 40 хвилин в поїзді до Лондона, і думки в голові, от, дитина там плаче, я тут плачу, да? Ну не плачу, але такі, знаєте, відчуття якісь. От, але тим не менше, ну це важко було саме розставання, да, перший період. Коли ми їхали другий раз було вже легше, ми знали, Еліна знала, куди вона їде. От, і ну, я також знав, на що там розраховувати. Як ви бачите, школа досить така в такому в стилі, ми називаємо Гаррі Поттеріш. От, тобто така досить унікальна школа. От, все дуже компактно. Хоча взагалі вибір школи – це лотерея. От, якраз в цьому нам дуже добре допоміг бізнес-лінк, тому що якщо людина… От, в мене був досвід навчання в 96-му році. Я навчався рік в Америці. Ще коли був студентом. І після того я думаю, що в мене є досвід розуміння, як працюють школи, університети, і ми, в принципі, знаючи англійську мову, подорожуючи, зможемо вибрати самі. Насправді це помилка, да? Тому що дуже багато людей вважає, що не можуть самі. Вибір школи, так само як вибір сім'ї, коли ви відправляєте дитину жити в іншій сім'ї, це велика лотерея. І не весь час вам вдасться вибрати саме ту школу або то місце, де буде корисне для дитини. От в цьому якраз, мені здається, функція бізнес-лінку, вони виступають таким, вони мінімізують ваші шанси от, на провал. От, тому що вони відфільтровують школи, більше того, якщо ви правильно поставите задачі, вони підберуть ту школу, яку потрібно. В нас дві було попитки, у нас дві доньки,
ну, у нас три доньки, але старша їздила також, ми спеціально вибрали іншу школу. От я повинен сказати, що відверто, що от з цією школою нам не повезло. Тому що якщо в цій школі було, не було практично російськомовних дітей, то в іншій школі 95% це була літня школа, це були росіяни, казахи. От 95%. Ви можете уявити, що які там, ну, яка англійська мова, да? Тобто це були просто потрачені 2 чи 3 тижні часу. А з Кінгем Хілл нам якраз навпаки повезло. От, тому я знову ж таки кажу, що бізнес-лінк допомагає в тому, щоб, якщо правильно поставлена задача, то набагато легше вибрати ту школу, яка вам підходить. Багато хто задає питання там, а от через бізнес-лінк, напевне, дорожче. Ви знаєте, ми зверталися напряму до школи. У нас ціна була та ж сама, що через бізнес-лінк, що не через бізнес-лінк. Тому от, ну, у них, напевне, своя якась система представницьких чи агентств, які працюють по всьому світу. І от, ну, навіть знаючи мову, там, почуваючи себе комфортно за кордоном, ми все одно двічі їздили через бізнес-лінк. Також їздили наші друзі. От, яку роблять батьки дуже часто помилку, коли відправляють дітей на такі, в такі школи. Це що ми побачили. Дуже часто помилку роблять наступну. Садять дитину в літак в Києві, дають Travel SIM і до побачення. От, от нас був такий, ми приїхали з Аліною, там була дівчинка з Києва також, да? Якій дала телефон, їй також було 12 років. Але вона кожні 15 хвилин в перші 2-3 дні дзвонила мамі і плакала. От, мені здається, що правильніше це привозити дитину, а проводити з нею день, наприклад, в Лондоні, там, сайтсіїнг, а потім з нею приїжджати в школу, поселяти і залишати. І все. Тоді оцей бар'єр набагато плавніше проходить, ніж от, в тому випадку, якому я розповідав. Причому в нас таких, ну, випадків ми бачили два, коли от дитину садять в літак, начебто все нормально, квиток оплачений, там же ж зустрінуть. Але для дитини це, ну, на мою думку, це такий психологічний бар'єр дуже сильний, коли з України вона сама прилітає туди. Мало того, що тут вона відчуває, що її залишили, а ще там її, коли селять, наприклад, в кімнату, а дуже часто хочуть допомогти і поселити одну. От в минулому році у нас була така ситуація, дівчинку наших знайомих в школі, як то кажуть, для того, щоб допомогти, її поселили одну в кімнату, щоб їй було комфортніше. А вона взагалі вперше була за кордоном. І добре, що ми були там на місці, на третій день ми приїхали, попросили її поселити з іншими дітьми. От, і тоді вона якось трохи почала почувати себе, ну, комфортніше. А спочатку дитина просто в такій ізоляції, і вона сама наодинці своїми думками, ну, знаєте, як 12-13 років, воно досить. От. Ну, Еля, тобі слово. Якщо є якісь запитання, задавайте. У нас якраз в цьому плані досвід. Як вже мій папа сказав, я вчилася в школі Кінгем Хілл. Ось, і була там два рази. Коли я перший раз їздила на три тижні, то було справді важко, тому що, ну, перший тиждень я вперше в житті залишилася сама без батьків в такому англомовному, якби, суспільстві. Ось. І перший тиждень було просто, ну, жахливо, якби я ні з ким не спілкувалася, ну, боялася вперше заговорити. Ось. Але потім справді там дуже дружелюбні діти, якби, ну, всі англійці. Дуже дружелюбні, і вони там самі якось намагалися зі мною спілкуватися, якось мене розвеселити, і часом, якби, це весь мій жах, страх, він пройшов. Ось. В школі є, ну, якби, шкільна форма, напевно, як і в багатьох школах. Вона дуже зручна і виглядає досить стильно. Тобто це така ця сорочка, потім кардиган зверху, для дівчат там спідниця в кліточку, там для хлопців ці штани. Ну, ось така, тобто, вона достатньо зручна, щоб ходити в ній протягом дня. Але в школі дуже сильно стежать за дисципліною. Тобто там крок вправо, крок вліво, якби, ну, це взагалі, якби. Але до цього швидко звикаєш. Протягом двох тижнів, ну, якби, легко звикнути до цього. І британська школа, насправді, дуже відрізняється від української, тому що вчителі набагато доброзичливіші. Якщо в Україні, наприклад, там вчитель всім пояснив, там хто зрозумів, хто не зрозумів, якби, ну, все одно, типу, я свою роботу зробив. А там вчитель, він не заспокоїться, ну, як не заспокоїться, він не перестане пояснювати, поки до кожного не дійде ця інформація. Ось, він дуже, ну, вони дуже доступно пояснюють, відповідно, і рівень знань набагато вищий.
Без батьків насправді дуже важко знаходитись перші два тижні, але щоб навчитися якби, знаходитись без батьків, достатньо собі уявити, що ти вже доросла людина самостійна, яка сама будує далі своє життя. Ну, як будь-яка доросла людина, ти вже живеш сам без батьків окремо. Ось, ти з ними, відповідно, там спілкуєшся, постійно зізвонюєшся, але ну, жити тобі приходиться самому, якби без їхньої допомоги. З позакласних занять мені найбільше сподобався лакрос. Дуже така захоплююча гра, цікава, якби. Ну, там взагалі дуже великий, саме в моїй школі, дуже великий вибір якби, позакласних таких занять. Там, як і крікет, так, там, футбол, там, регбі, ну, дуже багато. Але мені найбільше сподобався лакрос, на нього я в основному ходила. А так, з предметів, які, ну, шкільні предмети, мені найбільше подобалось те, ну, до чого в мене там душа лежить. Це як математика, там, музика, художнє мистецтво, ну, і трудове навчання, якось так. Ну, з традицій англійських я засвоїла таку, що по п'ятницям потрібно їсти fish and chips в перекладі ця риба з картоплею. Якби, ну, просто кожен вечір в п'ятниці ми завжди вечеряли таким. Ось, я до цього за 2,5 місяці тоді справді звикла. І мені дуже подобалася ця традиція. А надалі я планую до кінця 11 класу їздити на триместр, якби, в різні школи. Я ще не знаю, в яку саме школу, я хочу спробувати якісь інші школи. Кінгхем Хілл – хороша школа, ну, але якби, може є і краще, я не знаю. Тому хочу спробувати якісь інші. Ось, я хочу до кінця 11 класу їздити, ну, в кінці року на триместр в Англію. Ось, а потім хочу все-таки спробувати поступити в Канаду, в університет, після 11 класу. Ну, я не знаю, наскільки сильні мої знання. Якщо не вийде, то поступлю в Україні, в Шевченка. Але так, поки що сподіваюся, що поступлю в Канаді. Ось, але все-таки Україну я справді люблю і хочу після 11 класу повернутися, після закінчення університету, повернутися в Україну, відкрити якесь своє невеличке підприємство і заробляти собі на життя. Ось, якось так. Тобто ви їздите вчитися на цілий рік, ви не вчитеся в українській школі в цей час, так? Тобто ви повністю перейшли на англійську школу? І... В кінці навчального року, так, я повністю переходжу туди. Тобто я отримую, ну, в кінці року я здаю екзамени, якби там, контрольні там. Ні, вони тут виходять у нас, як ми їздили. В цьому Елі 13 років було в минулому році, і в них в сьомому класі іспитів ніяких не було. Тому ми в школі відпросилися 23 квітня. Це якраз початок семестру в Англії і триместру. І ми поїхали на цілий триместр, виходить там частина квітня, травень, червень і до 5 липня. Тобто тут практично нічого не втрачаючи, її оцінки виставили по підсумкових по тих оцінках, які були. От, нам цю ідею підказали в самій же школі, коли ми вчилися на трьохтижневому курсі, нам сказали, що якщо хочете, ми зможемо зробити виняток для вас, в наступному році можете приїхати на триместр. Так рідко роблять, але от ми побачили там познайомилися з дівчинкою, яка також приїжджає з Росії, вона вже років 5. На триместр приїжджає, що це їй дає? По-перше, вона підтримує рівень мови, по-друге, вона має право потім скласти іспити разом з своїми англійськими колегами. От, і ну, в цілому досить позитивний досвід. І вона не втрачає свою освіту, вона продовжує навчатися тут. Тому що останній триместр починається в кінці квітня. Якщо, скажімо, захотіти, то можна тут підтягнути всі свої предмети і оцінки до того часу. Тобто у вас формат, що ви отримуєте атестат в Україні і також ви хочете отримати... Ми ще не знаємо, чи ми там ще хочемо, не вирішили, та, але просто от у нас був досвід такий триместр досить. Чому, скажімо, там діти, скажімо, не зовсім... Ну, про Кінгхем Хілл говоримо. Да? Кінгхем Хілл – дуже строга школа. Якщо навіть сказати те, що ранком підйом, потім церква, віриш в Бога, не віриш, ти повинен поважати інших, потім навчання в формі, і до 4-ї години практично вони повністю зайняті. Потім у них є там півчаса час вільного часу, потім всі сідають робити домашні завдання. Причому це все жорстко контролюється. Wi-Fi також включається погодинно. В 10 вечора також відключається телефон. Ну, я не хочу нікого лякати, але певною мірою це дітей дисциплінує. От, і ну, спочатку це було начебто страшно, але потім все нормально, коли дитина знає, що в неї є час поговорити по скайпу там, в такий час або в такий, питань немає. Хоча ми знайшли варіант, що є T-Mobile, який за 5 фунтів на місяць безлімітний інтернет.